Офіційно опалювальний сезон у державних закладах Мукачівщини стартував 10 жовтня 2016 року. Про це свідчить розпорядження голови РДА, але по факту тепло було лише у тих закладах, де перейшли на альтернативне опалення. А це 22 садочки із 60 ДНЗ і 26 із 68 шкіл та НВК. У інших установах діти та працівники мерзли. У школі дуже холодно. Накази ми дістали, що буде отоплення з 10 жовтня, але, на жаль, нам газ не включили. У нас всі документи готові, відділ освіти теж всі документи здав, газове господарство, котельня готова, оператори всі готові приступити до опалення, але, на жаль, ми самі пломбу зірвати не можемо, так нам сказали із газового підприємства. 39 навчальних закладів у нас не опалюються, вони є на газі. Половина закладів, які ми опалюємо, переробили на твердопаливні котли, є печки, опалюються за забезпечені, тобто дровами, всім тим, дітки ці отоплюються, діткам цим тепло, а іншим діткам, на жаль, холодно, газ не пускають. Це лише не отоплюється один Мукачівський район, або це якийсь саботаж робиться, або, я не знаю, якась незрозуміла для мене річ, тому що всі райони, всі області вже отоплюються. Справді, у відділі освіти Мукачівської РДА є всі документи, аби розпочати опалювальний сезон. Розпорядження, гарантійні листи та звернення очільників соцзакладів. Начальник управління освіти каже, за поясненнями причин відмови пустити газ освітнім установам Мукачівщини, зверталися до обслуговуючої організації. Нам було сказано так, що ви повинні взяти на себе розмежування труб в жодному районі. Ні, жодна область не брала розмежування труб. Я поясню. Тобто ми платимо все від лічильника. Лічильник від садиковий, ми платимо від лічильник. А розмежування труби такі, які вже є від садика і до, тобто на подвір'ї, до вулиці, ми за них не маємо платити. Ми не маємо права брати, тому що то є кримінальна відповідальність. Відділ освіти не несе таку відповідальність. Не є в нас пусковика того, щоб ми пустили дітям газ. З нашого боку ми подали всі документи. Газове господарство просить різні, знаєте, кожен рік придумують якісь собі нові довідки, нові договори і так далі. І тому воно десь затримує. Розумієте, приватна організація, яка ставить собі умови. 18 жовтня відповідна комісія Мукачівської РДА прийняла рішення закрити садочки та школи, які опалюються газом. Дітей відправити на канікули до вирішення проблеми. Та вранці 19 жовтня із відділу освіти повідомили, що пуск газу таки відбудеться. «Закарпатгаз» дав добро. Тож всі освітні заклади працюватимуть у звичному режимі. Аби перевірити, чи тепло дітям, знімальна група відвідала кілька освітніх закладів у одному з найближчих до Мукачева населених пунктів – село Іванівці. У нас у групах тепло. Очільниця ДНЗ розповіла, що поки не зробили пуск газу, обігрівали групи конвекторами, аби вихованцям садочку, а їх понад 70, було тепло. Нам сільська рада закупила в минулому році конвектора електричні, і ми підігрівали всі групи. У нас 18 градусів було, і ми діткам не дали замерзнути. Але вже включено у нас центральне опалення газове, і ми сьогодні вже вчора гріємося. Працівники котельні якраз здійснювали пробний запуск системи на момент візиту знімальної групи. Пішли газовики, зняли пломбу, ми зробили пробний запуск. Ніби все нормально, течок ніяких нема, ні газу, ні води. Ну, перевіряємо на даному етапі, як то буде. Івановецька ЗОШ перших-других ступенів. Наступний пункт, куди навідалися, аби з'ясувати, чи включили опалення. Школа невелика, 160 учнів, які навчаються у двох корпусах. Один опалюється електричним котлом. То там опалювальний сезон стартував вчасно, а другий – газовим. Тут по тій же причині, що і у інших освітніх закладах, включили опалення 20 жовтня. Значення дає, що це впливає на наше здоров'я, бо якби було тут холодно, ми могли захворіти. Сьогодні підійшов до батареї і торкнувся до неї рукою. Я щоб пікся. У нас у класі дуже тепло. Директор школи каже, діти не мерзли завдяки енергозберігаючим технологіям. Так як школа отеплена наша. Ми не мали проблем із холодом. Чому? Наприклад, ранку ми приходили до школи, на градуснику було 18 градусів. А якщо сонечко, у нас вікна виходять на південну сторону, то й зовсім зараз тепло.
Пуск газу здійснили газовики у Іванувацькій школі 20 жовтня. Там якась затримка була в газовому господарстві. Сьогодні вже прийшли, зняли пломби, вже можна буде розпочинати опалювальний сезон. Користуючись нагодою, розпитали дітей, чи харчуються вони у їдальні. Адже це ще одне наболіле для району питання. Оскільки після змін бюджетного кодексу фінансування учнів перших-четвертих класів переклали на плечі місцевих громад, а за рахунок державних коштів їдять тільки пільговики. Я люблю їсти в столові гречку з котлеткою. Ходжу в столову кожен день. Все хороше, домашнє. Мені подобається, як готує наш повар. Тут дуже смачно, завжди все смачне, теплесеньке. Прекрасне 10-денне меню складене, відповідно завірене санітарним лікарем, де враховується все те, що потрібно для росту дитини. Значить, збалансоване меню, раціон повноцінний. Директор школи каже, кошти на харчування учнів перших-четвертих класів виділили із сільського бюджету у розрахунку 12 гривень на одного до кінця календарного року. При необхідності обіцяли і на наступний рік. Загалом на Мукачівщині харчуються учні початкових класів лише 10 навчальних закладів у розрахунку 10 гривень на школяра. В нашій школі навчається 30 діток, зараз вони ще харчуються до нового року, після нового року ми не знаємо, що буде. Зараз харчуються, нам завозять продукти з відділу освіти. І до кінця року нам обіцяли, що ми будемо харчуватися. З цим проблем поки немає. Директори інших освітніх закладів б'ють на сполох, адже учні більшості шкіл, а їх у районі загалом 68, не забезпечені гарячими обідами. Харчування перших-четвертих класів відбувається лише в 10 школах. Тобто ще до нового року ми можемо проводити харчування так, як є залишки коштів. Інші заклади не можемо харчувати так, як законом не передбачено і ще з минулого року не виділені кошти на харчування. Ми тільки харчувалися завдяки місцевому бюджету, що пішли на зустріч і прохарчувалися до жовтня місяця. Наразі грошей немає. Звернулися, звичайно, до обласної ради, обласної адміністрації в Києві для того, що чи є можливість все-таки, щоб новий навчальний рік, який наступив зараз у вересні місяці, вишукати можливість виділити кошти. Але відповіді прийшли, що ніяких коштів ніхто не буде виділяти. Прикро, що ніхто в державі не хоче, це всі кошти йдуть туди наверх, практично податки, але для того, щоб забезпечити дітей, ну вже немає коштів. На дофінансування програми харчування школярів Мукачівщини із державного бюджету таки виділили гроші – 600 тисяч гривень. Але у відділі освіти РДА порахували, що цього вистачить лише на 18 днів. Та проблему це не вирішить, адже загалом на харчування школярів району до кінця року необхідно 2 мільйони 800 тисяч гривень. Що якщо не буде харчування, є можливість про те, що будуть закриватися групи продовженого дня. Це передбачає звільнення, вивільнення людей з роботи, люди значна буде безробітність, тобто всі групи будуть закриті, вчителі звільнені. Наразі вихід у Мукачівській РДА бачить лише один – забезпечити дітей харчами за рахунок коштів батьків.